Панове генерали і офіцери, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, особовий склад вищих навчальних закладів для проведення заходів вишиковано міністр внутрішніх справ Клименко. Слава Україні! Церемонія випуску курсантів з закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання системи Міністерства внутрішніх справ України оголошується відкритою. Слово має президент України Володимир Зеленський. Шановні випускники, шановні випускниці, шановні наставники, панове офіцери, панове генерали, усі присутні, шановні журналісти. Кожен, хто обирає професію правоохоронця чи обирає професію рятувальника, отримує можливість робити Україну сильніше у визначальному, у тому, що найбільше відрізняє нас від ворога, від держави зла, у захисті людей, у захисті самої основи життя, безпечного, нормального, людського. Це надзвичайна відповідальність завжди бути людям рятівником, завжди бути помічником, завжди служити суспільній довірі і ніколи не схибити. Якщо схибиш для людей, це означатиме, що схибила наша держава. Бо державу бачать у тих, хто їй служить. І я дякую вам за це. Дякую вам за сміливість обрати саме такий професійний шлях. Щиро бажаю кожному і кожній з вас міцності, яка була би рівнозначна міцності всієї нашої України. Та гідності, щоб українці могли пишатися вами і надіятися на вас. І я прошу, будь ласка, пам'ятайте усіх тих, це так важливо, наших поліцейських, наших рятувальників, усіх тих наших захисників і захисниць України, які загинули, захищаючи державу, захищаючи людей. Шануємо, будь ласка, їхню пам'ять зараз хвилиною мовчання. Дякую. Шановні присутні, загалом зараз випускаються 2607 офіцерів поліції і 414 випускників ДСНС. Я знаю, що серед вас є ті, хто буде нести службу у прифронтових і прикордонних регіонах. Це наша Сумщина, наша Харківщина, це Запоріжжя, Херсонщина, а вже ж наш український Донбас. Я знаю, що серед вас є ті, хто приєднується до нашої нової штурмової бригади з дуже правильною сучасною назвою «Лють». Це те, що ми відчуваємо до агресора. І хай же усіх вас супроводжує те головне, що зараз потрібно – результативність для України, рух
тільки вперед для України. Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта. Усі, хто забезпечує деокупацію, довели, що разом з синьо-жовтим прапором повернеться і життя. Нормальне життя для кожної людини України, для кожної родини нашої держави. Наша мета – повернути таке життя усій державі, усій Україні, всім тим районам, які поки що перебувають тимчасово в окупації. Впевнений, що реалізуємо цю мету, реалізуємо всі разом, разом із вами. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.